ваша безпека та комфорт дуже важливі для нас, тому ми ж завжди радимо тримати ремінь безпеки застегнути під час польоту, оскільки може виникнути раптова трубленість. Нагадуємо, що курити та користуватися електронними пристроями для куріння заборонено. Правила безпеки вимагають пасажирів дотримання інструкцій екіпажу, трафаретів і світлових табло. Будь ласка, не залишайте свої речі без нагляду та будьте обережні, відкривайте.